Вогнева міць, цифровий захищений зв'язок, сучасні засоби навігації. Бойова машина піхоти 1 УМД пройшла випробування, повідомляє концерн «Укроборонпром». Модель оснащена 30-мм гарматою, автоматичним гранатометом і кулеметом, цифровою системою управління вогнем і німецьким двигуном. Це дає можливість знищувати не тільки легкоброньовану техніку противника, а й танки на відстані до 5 метрів. Крім того, на БМП встановили додаткові системи захисту, завдяки чому машину важче виявити з безпілотника.